Для школярів це дуже важлива гра, стараються з усіх сил. На кону – репутація навчального закладу. Це міський етап шкіряного м'яча – легендарного чемпіонату, який започаткували ще у радянські часи і продовжують цю традицію протягом 53 років. У білій формі – 9-та школа, у червоній – колегіум. Грають за перше місце, третє вже відоме. Його посіла школа номер 1. Це найсильніші футболісти Коростеня 5-6 класів. Переможці пройдуть до наступного етапу і гратимуть з найсильнішими області. Отже, представлятимуть наше місто. Команда загальноосвітньої школи номер 9 зайняла перше місце. Міські змагання. Ми сильніші. Ми грали командою ігри. Тренувалися, ходили на стадіон, били воротаря, тренувалися. Цікавий факт. 2 роки тому результати міського матчу «Шкіряний м'яч» були аналогічними. Всі 3 призові місця взяли ті ж школи, що й цьогоріч. Отже, гра між 9-ю школою та колегіумом була принциповою. От що тоді казали переможці. Просто ми грали як команда і не ругалися. Ми друг друга підтримували. Цьогоріч результати ігор молодшої групи 3-4 класів такі. Третє місце посіли учні міської гімназії, друге – міський колегіум, а на першому – знову школа номер 9. Команда ЗОШ номер 9! Вітаю! Виграли, дуже цікаво було. Ми багато тренувалися. Дякую Олександру Васильовичу за те, що навчив нас гуляти в футбол. Це хто такий? Це наш тренер. З упевненістю можна сказати, що на сьогоднішній день 9-та школа є найсильнішою в місті у футболі. 2 команди – 2 перших місця. Попереду обласний етап, який відбудеться навесні. Футболісти сподіваються на перемогу. Да, світить, тільки треба зібратися. Будемо старатися через год теж виграти за перше місце. Попробуємо. Часу на підготовку вдосталь, тому бажаємо хлопцям використати його з користю та принести нашому місту чергову перемогу.